Один із найзаможніших німців інсценував власну смерть і втік до Москви. Про це йдеться в розслідуванні німецького телеканалу RTL. Один із найбагатших німецьких бізнесменів Карл Еріван Хауб пропав 6 років тому в Альпах. Його тіло не знайшли. Зникла людина, здавалося, тоді. Журналісти нині стверджують, що він не загинув. Він зараз, судячи з усього, живе зі своєю руською подругою, пов'язаною з ФСБ. І ба більше, що про всю цю схему з інсценуванням смерті і втечею до Москви був в курсі його брат. Про брата трохи згодом розповім. А поки про самого цього Карла Ерівана Хауба. Він зник 6 років тому, в 2018 році, під час катання на лижах в Альпах. Пошуки тривали майже тиждень. 6 днів шукали людину, але от одного з найбагатших німців не змогли знайти. Він був головою і співвласником німецької мережі супермаркетів Tangelmann Group. Цій групі, зокрема, належить мережа Obi, яку, я переконаний, всі, хто був у Німеччині, про яку чули. Ну і от на 2018 рік статки пана Хауба оцінювали в Forbes майже в 6,5 мільярдів доларів. У нього залишилася дружина та двоє дітей, які, судячи з усього, можуть бути шоковані цією публікацією. Ну і в матеріалі висловлюють своє припущення, що брат мільярдера Крістіан Хауб знав про це інсценування загибелі під час катання на лижах, але казав правоохоронцям неправду, бо ж його допитували, його опитували принаймні. Ну, в 2018-му це була гучна справа, а тепер уявіть собі, наскільки гучною, більш гучною стає вона тепер. Бо ж після зникнення брата цей чоловік, Крістіан, зайняв його місце в керівництві компанії і доручив Службі безпеки припинити чутки з нібито альтернативними версіями подій з мільярдером. І от у травні журнал «Штерн» опублікував знімки Хауба, які, стверджується, зроблені в Москві в 2021 році, тобто через 3 роки після зникнення. Видання тоді зазначало, що схожість чоловіка на фотографії з Хаубом майже 90%. Ну і, в принципі, я думаю, що всі, хто зараз пильно стежив за цією картинкою, яку ми бачили, також можуть це засвідчити. Але потім Bild із посиланням на прокуратуру німецького міста Кельн, Bild, німецька газета, писала, що в Німеччині не знайшли підтверджень того, що оголошений загиблим німецький мільярдер живий і ховається в Москві. Нині ж прокуратура Кельна розпочала розслідування щодо брата Хауба, Крістіана, який підозрюється в так званому кривосвідченні. Ну, тобто давав апріорі заздалегідь неправдиві свідчення, тому що знав, тому що він заявив, що у нього немає жодної інформації, яка б вказувала на те, що його брат може бути ще живий. От я вам зараз процитував, як виглядає ця стаття в провідних європейських виданнях. Це от повністю фабула, RTL так і написало, і абсолютно всі німецькі, не просто німецькі, європейські видання приблизно так собі і переказали цю історію. Але в мене інше запитання. Так на політичному рівні цю справу взагалі планують, якби розслідувати, не те, що розслідувати, піддавати розголосу, з'ясовувати, чому один із найбагатших німців перебуває, більше того, переховується у Москві, більше того, живе із жінкою, пов'язаною із ФСБ. Ну, чи може це бути якоюсь такою суперромантичною історією? Ну, Бог його знає, очевидно, теоретично і може, але там, де є, стирчать роги ФСБ, якось все-таки ми розуміємо, мабуть, що навряд чи. Там йшлося про те, що він так сильно закохався, от такий от збіг, так сильно закохався в ФСБшницю, що вирішив інсценувати власну смерть і втекти до Москви. Ні, я підозрюю, що він мав якісь серйозні свідчення, він мав якісь серйозні дані про чи то стан німецького бізнесу, про чи то про взаємодію німецького бізнесу з державою. А ми розуміємо, наскільки це в Німеччині колосальний такий пласт, тому що там держава повністю залежна від приватного бізнесу. І от одна з найбагатших людей, найвпливовіших людей в Україні катається на лижах, судячи з усього, інсценує власну смерть, а потім
випадково її, ну, це вже другий випадок, її знаходять у Москві. Чи не варто збільшити фінансування німецьких спецслужб? От у мене таке тепер запитання. Тому що, ну от, знаєте, з України можна було б якось цю справу розслідувати, але не може СБУ взяти на себе відповідальність за розслідування всіх справ, пов'язаних з Росією і, ну, не тільки з Росією, у світі.